Було вибрано 4 номінації цього року в нас в конкурсі, адже цей конкурс діє вже протягом 7 років. І такі номінації, як колективна робота, і різдвяний ангел, різдвяна маска та ветенанка. Найцікавішим є представленим це, звісно, ангел, різдвяний ангел, адже найбільша кількість прийшла робіт на цю номінацію, і майже за 100 робіт було тільки на це.